Зірвано чергову спробу Росії легалізувати окупацію Криму. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Зусиллями МЗС та українських спецслужб з веб-ресурсів Міжурядової океанографічної комісії було вилучено згадку про організовану Росією конференцію «Моря Росії» в окупованому Севастополі. За словами Еміне Джепар, секретаріат МОК як координатор діяльності взяв до уваги зауваження України та вніс корективи. Як результат, інформація про конференцію була вилучена із зазначених веб-ресурсів. Зокрема, на веб-сторінці 31-ї сесії Асамблеї МОК доповідь Російської Федерації, що містила перелік запланованих заходів на 2021 рік у рамках МОК ЮНЕСКО, включаючи конференцію «Моря Росії», була заблокована секретаріатом ЮНЕСКО. Секретаріат ЮНЕСКО відповідною нотою підтвердив свої зобов'язання щодо неухильного дотримання резолюції Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014-го «Територіальна цілісність України», а також інших відповідних резолюцій Генеральної асамблеї ООН і рішень Виконавчої ради ЮНЕСКО.